Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. И хорошего урожая чеснока, который нужно убрать в определенные благоприятные дни для того, чтобы он хорошо хранился. У нас было несколько подписчиц, которые писали: мы вот ваши дни хорошие посадили чеснок, а вот он не хранился. Когда я спросила, когда же собирали, а собирали в дни стихии воды или в деве. Это день стихии земли, которые вот дни стихии земли, которые не подходят для того, чтобы собирать урожай. Поэтому очень важно не только вовремя посадить, обработать, но и важно собрать урожай и заложить на хранение в благоприятные дни. Давайте рассмотрим благоприятные дни для уборки озимого чеснока в июне 2024 года по киевскому времени. Ну, практически здесь проблем нету, потому что все сутки, все постоянно у нас нету какого-то конкретного кусочка времени в сутках. Давайте рассмотрим это. Итак, первый период у нас весы, растущая луна. 15 июня все 24 часа подходят для уборки чеснока. А зимый чеснок, есть ранние сорта, вот они уже созрели. Я просто знаю по нескольким сортам своим и могу уже это подсказать, и вижу, что нужно его собирать. Итак, 16 июня тоже все 24 часа. Весы – это знак стихии воздуха. Прекрасное время для того, чтобы чеснок хорошо хранился. Для того, чтобы хорошо чеснок хранился, еще и хороший знак стихии огня – стрелец. Это у нас растущая луна, это вернее сожженный путь полнолуния. Энергетика зашкаливает, и тут же отвечу на вопрос тех, кто пишет, как это можно собирать при растущей луне, если чеснок – это луковица в земле. Дело в том, что когда созревает луковица, то из нее уже в сухой стебель ничего не уходит, никакие питательные вещества. Поэтому, просто зная физиологию растений, можно прекрасно понимать именно вот такую важную астрологическую информацию. Итак, стрелец, растущая луна, сожженный путь полнолуния. 20 июня все 24 часа собираем чеснок. И 21 июня тоже все 24 часа. Само полнолуние – прекрасное тоже время, главный знак. А знак у нас – Козерог, убывающая луна уже начнется, полнолуние и сожженный путь полнолуния. 22 июня – все 24 часа, 23 июня – тоже все 24 часа. Далее идем, потому что у нас не только ранние, но и средние и поздние сорта озимого чеснока будут к этому времени уже созревать. Итак, Водолей, убывающая луна – 24 июня – все 24 часа, 25 июня все 24 часа. Ну и завершится месяц в прекрасных двух днях в Овне, убывающая луна, для того, чтобы собирать урожай созревшего чеснока. 29 июня все 24 часа и 30 июня тоже все 24 часа. Я сейчас вам вот так направляю. Весь агрогороскоп уборки озимого чеснока в июне 2024 года. Возможно, в это время и созреет озимый лук. Эти периоды подходят тоже для лука. Используйте это. Растения очень важные, одного разряда, и можно их тоже использовать. Вот эту информацию можно использовать для уборки озимого лука. Ну что ж, весь гороскоп перед вами. Остановите видео, сделайте скрин и используйте для вашего блага нужную, очень важную информацию. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам хорошей погоды, успехов в ваших делах и хорошего урожая чеснока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! За вашим проханням ми підготували сьогодні агрогороскоп збирання врожаю озимого чеснику. Це у нас ранні сорти і будуть, до речі, до кінця місяця ще й вже дозрівати і середні, і навіть пізні сорти озимого чеснику. До речі, і озимої цибулі, вона теж до кінця місяця вже буде готова до збирання. І це у нас червень 2024 року. Перший період дуже гарний для того, щоб зібрати врожай. Це терези, зростаючий місяць. 15 червня всі 24 години, 16 червня всі 24 години.
хочу зразу ж повернутися до декількох коментарів наших підписників, які говорять, що вони посадили в гарний сприятливий час, зібрали часник, і він дуже погано зберігався. Коли ми вияснили, коли вони збирали, а вони збирали в дні стихії води. Тож немає ніякої надії, що такий часник, посаджений в сприятливі дні, буде зберігатися. Необхідно всі агроприйоми проводити в сприятливі дні для цих агроприйомів. Отож, збираємо в сприятливі дні. Наступний період – це знак стихії вогню, стрілець, зростаючий місяць і спалений шлях місяця. І тут же я відповідаю ще на декілька питань, тому що, можливо, це тільки початківці пишуть, що як ви можете говорити про збирання часнику чи цибулі, коли це зростаючий місяць. Всі-всі поживні речовини зараз знаходяться в верхній частині. Які можуть бути поживні речовини, коли вже засохло стебло і всі поживні речовини повернуті до цибулини? Тут уже просто люди не знають фізіологію рослин. Вчіть, розбирайте фізіологію рослин і астрологію. Ці дві речі дуже важливі для того, щоб можна було орієнтуватися в цьому світі і правильно організовувати своє життя. Ну що ж, повертаємося до стрільця. 20 червня всі 24 години та 21 червня теж всі 24 години підходять для збору врожаю. І ще один період – повня. Теж знаю, що будуть писати, що ж ви говорите, спалений шлях місяця і повня не можна збирати. Можна збирати, і це гарний час, козиріг. 22 червня – всі 24 години, 23 червня – всі 24 години. Водолій, спадаючий місяць – це у нас стихія повітря, теж гарний час. 24 червня – всі 24 години, 25 червня – всі 24 години. І завершиться місяць двома дуже гарними днями. Дві доби можна буде збирати врожай озимих часнику та цибулі. Це овен, спадаючий місяць 29 червня – всі 24 години та 30 червня – всі 24 години. Давайте я вам зараз на весь екран буде видно якраз весь агрогороскоп для того, щоб ви вибрали собі сприятливі дні для збирання врожаю, озимого часнику та озимої цибулі в червні 2024 року. Відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів, гарного врожаю часнику і цибулі та до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.